Він залишатиметься біля керма збірної Бельгії ще як мінімум 2 роки. Роберто Мартінес продовжив угоду із червоними дияволами до 2022-го. Про це повідомляє офіційний сайт Королівської бельгійської футбольної асоціації. Новий контракт наставника розрахований до закінчення чемпіонату світу у Катарі. Проте перед цим на Мартінеса чекатиме ще один іспит у вигляді Євро-2020. Збірну Бельгії іспанець очолив у 2016-му і вже за 2 роки привів її до бронзових нагород Мундіалю. На Євро, яке перенесли на 2021 рік, суперниками бельгійців на груповому раунді стануть Росія, Данія та Фінляндія.